НАБУ каже, що розкрило схему ухилення від служби. Чоловік з дружиною нібито розлучається, суд приймає рішення про визначення місця проживання дитини за чоловіком, і це нібито є підстави для звільнення служби. Розберемося, що тут не так. В Чернігові хлопців затримали за хуліганство, за те, що вони запустили фейерверк під час повітряної тривоги. Але чи дійсно в їхніх діях є склад злочину, і як закон зараз регулює використання фейерверків? Також розберемо ситуацію, коли суд дав позбавлення волі патрульному за те, що той затримав суддю, коли це законом заборонено. Розберемося, чи правильно це чи ні. Мене звати Ружицький Руслан, я адвокат, і ви на каналі «Слово адвоката». Тут я простою мовою розповідаю, як працює закон, як ним користуватися і як захищати свої права без цензури, маніпуляцій і блогерського хайпу. І перша новина – це 4 хлопці в Чернігові відпочивали, запустили фейерверк під час повітряної тривоги, і приїхала до них поліція. Відчиняйте, поліція! Їх попитати, що мене питають? В квартирі поліція знайшла речові докази, залишки цього фейерверку, і хлопців затримали за 296 статтею, це хуліганство. Я так розумію, що поліція вбачає хуліганство в тому, що хлопці запустили цей фейерверк саме під час повітряної тривоги. Але для того, щоб розібратися, чи правильна така кваліфікація, потрібно для початку розібратися взагалі з фейерверками, як закон це питання регулює. І у нас є закон, він називається «Про систему громадського здоров'я». В ньому є стаття 32, і там пише, що використання фейерверків, піротехнічних виробів, призначених для використання під час розважальних заходів класів F2, F3, F4 забороняється. Що таке клас F1, який ще не забороняється, і F2, який вже забороняється? Фейерверк F1 – це той, який можна використовувати в приміщенні. Тобто я так розумію, що це щось наподобі як бенгальські вогні. А F2 – це вже фейерверк, який можна використовувати лише на вулиці, хоча і передбачено, що це може бути обмежений простір. А відповідно F3 і F4 – це ще серйозніші фейерверки. З фотографії, яку дала поліція, виглядає, що це був фейерверк F2. Відповідно, його не можна було використовувати, і за використання такого фейерверку передбачена відповідальність в кодексі про адмінправопорушення, це є стаття 182, там пише таке. Порушення вимог законодавчих та інших нормативно-правових актів щодо захисту населення від шкідливого впливу шуму чи правил удержання тиші в населених пунктах і громадських місцях. Але покарання за таке порушення невелике, від 5 до 15 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, це від 85 гривень до 255 гривень. І от проблема, чи така особливість нашої поліції, що коли передбачене якесь незначне покарання, або є щось заборонено, але покарання за це не передбачено, як, наприклад, за комендантського порушення комендантської години, то вони починають видумувати якісь інші причини і накладають на людину якісь інші порушення, які вона насправді не вчиняла. І такі зловживання поліції, вони можуть бути як дрібними, так і значними. От, наприклад, в мене є кримінальне провадження, де людина підозрюється, що нібито вона хотіла підробити документи для виїзду за кордон, а поліція, і це є один злочин, суто, якщо навіть там є підроблення, то це є суто один злочин підроблення документів. Але поліція, так як вона потребує зараз показників, вони кажуть, що це не просто підроблення, а що це переправлення організації переправлення людини через кордон. Хоча тут нема переправлення, тому що для того, щоб було переправлення, людина безпосередньо має брати участь у тому, щоб організувати це переправлення. А якщо людина просто підробила документи і дала людині їх використати, то це є просто підробка документів. А в нашій ситуації я вважаю, що тут є таке дрібне зловживання поліції, тому що хуліганство, як на мене, тут немає. Тут просто є адмінправопорушення, використання фейерверку, що є забороненим. А ці хлопці могли взагалі не знати, що є тривога. Вони собі щось там святкували, можливо, там музика грала, можливо, вони там шуміли і вирішили запустити фейерверк, навіть не знали, що під час цього є тривога. Тому доводити умисел їхній на те, що це було особливо зухвало, з винятковим цинізмом, я не бачу. Якщо вони візьмуть адвокатів, то ця справа перспективи судді не має. Хоча насправді отака справа, можливо, буде мати хороший виховний ефект для цих хлопців, вони вже ніколи не захочуть фейерверки запускати. І, можливо, навіть така показова справа мала би хороший ефект для підтримання порядку, і інші люди також би б не запускали фейерверк. Але все одно, навіть якщо таке кримінальне провадження буде мати якийсь позитивний ефект на загальний порядок, я проти такого, тому що як-не-як це є порушення, це є зловживання, а це не формує довіри суспільства до поліції. Тому стратегічно це є неправильно, тому я проти такого.
Тепер переходимо до новини з патрульним, яка там була ситуація. Тернопільський патрульний зупинив біля міста Тернополя машину, яка нібито порушила швидкісний режим, і виявилося, що водієм був суддя. За версією патрульного, суддя почав качати права, вів себе нагло, втік з місця події, і тому патрульний його затримав. До речі, це не просто суддя, а голова Тульчинського суду у Вінницькій області. І хтось в цій справі буде захищати суддю, хтось буде захищати поліцейського, тому що, ну як же ж так бикувати, порушити правила дорожнього руху і ще й бикувати. Але насправді оця справа, вона приклад того, як себе некоректно, неправильно, нерозумно ведуть патрульні поліцейські, і оцей патрульний, він такий узагальнюючий образ поліцейського в Україні. Розкажу, чому я так вважаю. Цей патрульний після того, як зупинив суддю, він почав вже розглядати справу про адмінправопорушення і накладання ніби штрафу на суддю. А суддя йому сказав, що перепрошую, ви повинні скласти протокол. Але в нас є стаття 258 Кодексу про адмінправопорушення, і там дійсно пише, що в ряді статей протокол не складається. Але там є частина, в якій пише, якщо під час складання постанови у справі про адміністративне правопорушення особа оспорить допущене порушення і адміністративне стягнення, що на неї накладається, то уповноважена особа зобов'язана скласти протокол про адміністративне правопорушення. Тобто кодекс має чітке правило, що протокол потрібно складати. Для чого поліцейському було вступати в дискусію з цього питання і доводити, що він не має складати протоколу, я не розумію. Крім того, якщо ти спілкуєшся з суддею, і він тобі вказує на якісь моменти, що ти ніби щось не так зробив чи щось порушив, то я вважаю, що якщо ти людина розумна, то потрібно подумати, чи дійсно це так, чи не так. Тим більше це говорить суддя, а не просто якась людина з вулиці. А от наші поліцейські патрульні, їм доказати нічого неможливо. Ти з ним спілкуйся, пояснюй, ти їм показуй, навіть при собі маєш кодекс показувати стаття, чи там закон про нацполіцію, вони взагалі не реагують ніяк. В них от під час такого процесу щось відключається, якась логіка, розумність, і вони от роблять якось, ну, незрозуміло, чим вони керуються. Крім того, цей поліцейський в суді давав покази, що він нібито не знав, що з ним розмовляє суддя. Але суд вивчив матеріали відео з бодікамер, і там кілька разів чітко видно, що він сам говорить, дивіться, ви як суддя, чому себе так нахабно поводите? І знову він каже, дивіться, ви як суддя, і там стаття така-то, така-то. А потім він ще дзвонив цей патрульний до когось радитись і каже, суддю зупинили, права качає тута. І він там питає, що як зробити. Тобто це замість того, щоб подумати, що ти зупинив суддю, тобі суддя каже, що його не можна затримувати і так далі, а ти цього не слухаєш, вирішив, що отак діяти, і так собі дієш. Одне з головних зауважень до патрульної поліції, що вони часто без потреби, невиправдано застосовують чи превентивні заходи, чи примусові заходи. І от дивіться, яке уявлення про ці заходи має цей поліцейський. Він давав покази в суді, і от, як суд пише, від третьої особи. Надалі він поцікавився у даного водія, тобто в суді, чи бажає він бути затриманим. На що останній надав підтверджуючу відповідь. Після цього він повідомив водію про те, що він затриманий. Тобто вже в суді, коли можна було підготуватись до цього, подумати, що можна говорити, а що не можна, цей патрульний каже, що він вирішив, що цього чоловіка, суддю, можна затримати, тому що він сказав, щоб його затримували. Але це ж не є підстава для затримання. Для затримання є чітко передбачені підстави, коли це можна робити. Крім того, після того, як цей патрульний повідомив судді, що він його затримує, він вдягнув на нього кайданки. Але кайданки також є підстава для їх застосування. Їх не можна застосовувати тоді, коли ти хочеш. От є, наприклад, стаття 45 закону про національну поліцію, і там пише, що кайданки та інші засоби обмеження рухомості застосовуються під час затримання особи. Так, в нас було затримання, але є ще загальне правило, коли взагалі можна застосовувати такі заходи примусу. І такими вимогами, наприклад, є, що поліцейський захід має бути законним, необхідним, пропорційним та ефективним. Яка була необхідність застосовувати кайданки до цього судді? Він що, якийсь там супервеликий злочинець, чи він там якось опирався, чи ще щось таке? Він сам вийшов з машини і дав йому руки поліцейському патрульному, щоб той йому надягнув кайданки. Ясно, що ця ситуація також не красить суддю, тому що цей суддя мав 51 рік, голова суду, він є компетентний, досвідчений, міг цю ситуацію розрулити спокійніше і навіть уникнути притягнення відповідальності за порушення правил дорожнього руху, якщо він дійсно перевищив. Він міг би це все зробити, але він вирішив піти на таку конфронтацію, спровокував поліцейського, поліцейський діяв так, як нас звикли всі поліцейські діяти, не думаючи, і от отримав такий результат оцей патрульний. Йому дали 3 роки позбавлення волі і один іспитовий строк. Це добре, що ще дали іспитовий строк. Оце такий загальний підхід роботи нашої поліції. Вони
Вони спочатку щось роблять, а потім думають, треба було це робити чи не треба було. Або взагалі не думають. І крім того, коли вони щось вибирають, що зробити, вони вибирають щось найсерйозніше, найгірше, замість того, щоб почати з простішого. Це як у мене була справа по 6 львівських патрульних, які скрутили там хлопця, який собі поклав пакет в рот, і він від цього задихнувся. Я представляв потерпілу цій справі, і тут також 6 поліцейських щось напали на хлопця, не зрозуміло чого, що вони від нього хотіли. Розпочав цю всю ситуацію один поліцейський, потім інші поліцейські, не розібравшись, що там таке, чому взагалі, чи яка була потреба застосовувати до цього хлопця якісь заходи, накинулися на нього, скрутили, потім він просив, щоб його намагався, щоб його відпустили, тому що він задихався. Ніхто на це уваги не звертав, бо вони повинні були надягнути на нього кайданки. От такий підхід роботи поліції. Перед тим, як ми перейдемо до останньої новини, я можу запропонувати підписатися на мій канал, хто ще не підписався. Також в описі під відео буде лінк на мій Telegram і Instagram. Тому якщо вам цікаво всякі такі юридичні штуки, то підписуйтесь. Крім того, я ще знімаю різні скетчі на юридичну тематику, але я для цього завів новий YouTube канал, він називається Адвокат Ружицький. Якщо вам цікаві такі гумористичні всякі юридичні штуки, то підписуйтесь також на нього. А тепер переходимо до останньої новини. Схема ухилення від військової служби чи Закон України передбачає, що якщо жінки та чоловіки, які самостійно виховують дитину, дітей віком до 18 років, то вони можуть мати відстрочку або звільнення від військової служби. Ця норма давала можливість прокручувати такі, можна сказати, законні схеми для реалізації такого права. Чоловік з жінкою зверталися до суду про розлучення, вони мають на це право, і жінка в суді просила залишити дитину за батьком, і суд визначав, що визначити місце проживання дитини за цим батьком. І така підстава нібито давала можливість звільнитися від служби. Тобто виглядає, що все насправді законно, і тут до судді якихось претензій великих мати не можна, тому що, ну що він може зробити? Пройшли дві сторони і кажуть, що вони мають погані стосунки, хочуть розлучитися, які питання. І потім так само, що чоловік каже, у мене тут кращі умови, ще й дитина, можливо, в суд прийде, каже, я хочу за батьком, і все. Як тут довести, що це була якась фіктивна штука? Ніяк не можна. У нас є фіктивний шлюб, але нема фіктивного розлучення, тому що шлюб – це є право, можливість чоловіка, жінки скористатись такими законодавчими положеннями. А якщо вони не хочуть цього робити, вони можуть жити без шлюбу. І крім того, ці всі підстави могли існувати один день, і це не означає, що якщо суд прийняв сьогодні рішення, що вони хотіли розлучитися, а через тиждень чи на наступний день чоловік з дружиною подружилися, все нормально. Тому тут довести, що це якась схема незаконна, неможливо. Ми можемо говорити десь на ринку чи на лавочці біля будинку, що це оце схема і це роблять спеціально, але юридично тут все чітко. І от НАБУ сказала, що вони викрили суддю, який брав за це гроші. І це дійсно єдиний спосіб сказати, що рішення суду було незаконне, навіть не рішення суду, а дії судді були незаконними, тому що він взяв гроші за вчинення таких дій. Хоча отримання грошей суддею не означає, що не було підстав для розлучення чоловіка з дружиною і не було підстав для призначення проживання дитини за батьком. Тому той, хто каже, що от викрили схему і дійсно є от така схема ухилення від мобілізації, то, як і казав, це просто от на словах. Юридично такого нема. Але насправді з цією схемою не все так просто. Тому що я, наприклад, вважаю, що проживання дитини з батьком і розлучення чоловіка з дружиною не є підставою для того, щоб звільняли людини від служби чи давали відстрочку. Тому що те, що є рішення суду про розлучення і те, що є рішення суду залишити місце проживання чи визначити місце проживання за батьком дитини, не означає, що мама втрачає обов'язок виховувати дитину, піклувати за дитину і утримувати її. У нас є стаття 150 Сімейного кодексу, і там, наприклад, написано, що батьки зобов'язані виховувати дитину в дусі поваги до прав і свобод інших людей і так далі. Батьки зобов'язані піклуватися про здоров'я дитини, її фізичний, духовний та моральний розвиток. Є стаття 180, там написано, що батьки зобов'язані утримувати дитину до досягнення нею повноліття. Тобто, якщо маму не позбавили батьківських прав, то вона має ці всі обов'язки. І те, що дитина живе з батьком, не звільняє маму від виконання цих обов'язків. Відповідно, не можна вважати, що батько виховує дитину, утримує дитину чи виховує сам. Тому, коли ми говоримо, що військовозобов'язані чи військовослужбовці придумали собі таку схему, і їм в цьому допомагає суд, то це насправді не так. Реалізовують цю схему ТЦК і військові частини, які вважають, що
отаке рішення суду дає підстави для звільнення людини з військової служби чи надання їй відстрочки. І тут, до речі, дуже цікаві ситуації бувають, тому що військова частина, якщо вона не хоче звільнити військовослужбовця, то ти їм носи всі документи, які потрібно там з запасом, і вони все одно пручаються, ти не можеш людину звільнити, треба звертатися до суду. А от коли тут є спірна ситуація, вони чомусь дуже радо людей звільняють. На цьому неоптимістичному моменті будемо завершувати. Напишіть в коментарях, що думаєте про ці всі ситуації. Якщо вам також цікаві мої відео, то підтримайте мій канал і мою команду в Buy Me a Coffee, Patreon або Donatello. Хто не підписався на канал, підписуйтесь. А на цьому все. З вами був Руслан Ружицький, канал Слово Адвоката. Будьте розумні, поважайте закон і побачимося в наступних випусках.